Ну, вообще-то я был военнослужащий Збройных сил Украины. Да потому что работники вот, правоохранительные, профильные, которые этим занимаются, делали вид, что они нас ловят, вот, а мы делали вид, что мы прячемся. А скільки вам тоді грошей передали? Там небагато, там $500 одразу, потім ще 300 євро і 200 євро. И пройдет время, вот, поставит памятник Путину Владимиру Владимировичу, вот, как спасителю. Вот. Ви так сильно підтримуєте Росію, да? Що готові 15 років за нею сидіти? Ну да, получается, что так. Ви не чуєте добре? Не, я просто плохо разумею украинскую мову. Ага. Если можно будет на российской, Щоб я говорила російською. если вам будет удобно, и вы хорошо. разрешите. Хорошо. Але ви ж українець. Ви українець, да? Я русский, Ви русський? да, Ну, але ж ви жили в Україні. да, но я русский. І не вивчили українською? Ну, когда, если, допустим, медленно, да, то я понимаю все. А если, допустим, когда говорят быстро, то, ну, я теряюсь сразу же. А де ви жили? В Одессе. І там не було доступу до української мови? Я вам скажу так, у нас украинская мова не была популярна. Вот, я там родился, я там ходил в детский садик, я там учился, и у нас все всегда разговаривали исключительно на русском языке. Украинская нация вместе с белорусской и с российской составляют единую нацию, которая имеет общие корни, веками жили вместе, и что им стоит и жить дальше вместе, имея свои особенности. Имея свои особенности культуры и языка. Я считаю, что не надо, конечно, запрещать украинский язык. Нельзя. Вот. Но навязывать его тоже не надо. Кто хочет, пусть говорит по-русски. А вам колись забороняли говорити російською? Нет. А чому ви погодились на інтерв'ю? Так, ну а что? А чего я отказался? Согласился, да и согласился. Це Кам'янська виправна колонія на Запоріжжі. 2023 року її переформатували спеціально під засуджених за колабораціонізм та державну зраду. Зараз тут відбувають покарання 293 засуджені. Кількох з них ми сьогодні вам покажемо. Вони співпрацювали з росіянами, співпрацювали з російським ФСБ, службою зовнішньої розвідки, а сьогодні відбувають покарання тут. Наразі тут 4-7 відділень, які вже працюють з засудженими. В крайньому секторі засуджені колишні співробітники правоохоронних органів. Інший сектор – це колишні засуджені, ну, які вже покарання відбували. І з того боку мінімальний режим за забором знаходиться. Це ті, хто перші з невеликим строком. А чия от історія вас тут найбільше шокувала? Ну, ви сьогодні почуєте. Коли вперше на вас вийшли? 9 мая. 9 мая на празднике, очень много людей, вот, ко мне подошли 2 человека. Вот. Сотрудничать я сразу согласился. Больше того, я даже был очень рад. Плюс у меня родственник работает в Москве. ФСБ. Нет, он там работал когда-то. Сейчас у него немножко другая должность и звание. Он пришел в более серьезной структуры. А чого він вас не витягне тоді звідси? Ничего страшного. Значит, я менее достоин. Есть люди, которые более достойны, чем я. Я простой одесский рыбак. Ви писали заяву на обмін? На обмен, да. Поэтому сижу тихонечко и жду. Якщо ви дивитесь цей репортаж і досі не підписані на нас, я би дуже хотіла, аби ви підписались. Також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до нашої спільноти. Там ми публікуємо матеріали про закулісся нашої роботи, а також додаткові відео, яких немає на основному каналі. Аби долучитись, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Це розклад дня установи. Він на кожному відділенні однаковий. Тобто, бачите, підйом в 6 годині, що я казав, туалет, фізична зарядка, сніданок, вихід на роботу, перевірка, робочий час, ось що казав, загальна національна хвилина мовчання і так далі. У них у кожного 8-годинний сон безперервний з 10-ї вечора, ночі, до 6 години. І у суботу на годину пізніше вони спать лягають
і прокидаються. Також у них є вільний час, час для спортивних фізкультно-спортивних занять. Тобто все за розкладом. Які це заняття? Що грають тут? Ні, заняття я маю на увазі, у них є турники бруси в кожному відділенні. Тобто вони можуть годину займатися спортом. Плюс ще є у них вільний час. Вільний час вони можуть дивитися телепередачі, грати в шахи, шахмати, таке інше. А які у вас тут є канали? Українські, звичайно. Ще раз? Українські, звичайно. Ну, телемарафон, так? Тобто Ну, і ці телемарафон, може якийсь телевізор, може якийсь фільм, тощо. Ось жила секція, дивіться. Секції також одноманітні. Кожен засуджений відокремлений від одного з такою перегородкою. Це називається їх вільний простір. Раніше такого не було, зараз таке змідрили. Тобто вони відділилися один від одного. Також тут є, ну, воно все одноманітний графік, чергувань, опис секції, плюс розміщення спальних місць. Ну, в 2014 году вот участвовал 2 мая. Вот, был на греческой вот. «4 мая вот, участвовал в захвате МВД в Одессе. Вот. Ну, господину Фучиджи, вот мы когда поломали двери, зашли вовнутрь, я дал ультиматум, вот, поставил ему условие, что если в течение получаса не отпускают наших арестованных, вот, которые были арестованы в Доме профсоюза с крышей и на Греческой, я беру оружейную комнату, после оружейки я беру все МВД. Вот, то есть, ну, как бы вот такое. После этого вот пришлось уйти в бега. Вот. То есть такое. Ну, а потом, конечно, уже многие дела уже делал такие. Вот. Які? Полезные для той стороны. Вот. Сожалею только о том, что мало делали. Наше задание было вот, узнавать вот, в основном в городе вот, всех, скажем так, которые проявляют вот, большую активность, вот, скажем так, вот, в национализме, фашизме. Вот, то есть именно вот это вот. Ви намагались типу з ними вийти на зв'язок? А Якось, их так? не надо было выходить с ними на зв'язок. Вот. Мы их и так всех прекрасно знали. Ну, як спостерігали за ними? Зачем? Через медиа, через интернет. Вот. У меня большой круг общения был, скажем так, и в госслужащих вот, города и области Одессы. Вот. То есть надо было знать, кто, допустим, действительно таки вот, национально, ну, националистически настроен, вот, а кто вот, ну, готов будет потом дальше тоже сотрудничать. Последнее дело, то, что было, ну, то, что меня сдал предатель, мы хотели взять одного бизнесмена одесского, который вот помогал Айдару, который помогал Азову, вот, финансировал его. Мы прекрасно знали, что он встречался с господином, ой же, как же его, нашим одесским вот, лидером тогда правого сектора. Стерненком? Да, он встречался со Стерненко, вот, хорошую большую сумму выделил Стерненко, вот, тем самым он помогал убивать одесситов. То есть не сам лично, он А сам яким чином? деньгами. Ні, яким чином вбивав одеситів? Ну, когда 2 мая, помните, когда сжигали одесситов? Вот. Он хорошо профинансировал и правый сектор, а в последнее время он финансировал Айдар и Азов. Как вы думаете, почему за 8 лет меня ни разу не арестовали? Не потому, что я весь такой умный, и я умею прятаться и так далее и тому подобное. Да потому что работники вот, правоохранительные, профильные, которые этим занимаются, делали вид, что они нас ловят, вот, а мы делали вид, что мы прячемся. Можна інтерв'ю? Хочете інтерв'ю?
Що хочете розказати? Ну, вообще-то я был военнослужащий Сбройных сил Украины. Потом уже в 2012 году уволился на пенсию. И работал просто как гражданским врачом. Лікар. Ви були офіцером, у вас було звання? Ой, не понял. У вас було офіцерське звання? Да, А якщо можна? майор. Як почалася ваша співпраця з Росією, я так розумію? Ну да. Ну, я работал лекарем в военном госпитале. Так. Что я офицером, что и потом остался там гражданским. А так как там много знакомых, друзей осталось, ну, я имею в виду, после продвижения линии фронта, вот, со мной связались, и я согласился сотрудничать. Я не зрозуміла, а де ви кажете? Ну, в той же Запорожской области, там Токмак, Бердянск, Мелитополь. Ага, у вас були друзі в цих новоокупованих Да. територіях. Ну, он предложил, и я согласился. А що запропонував? По мере возможности, что было. Передавати дані Ну да. про Збройні сили, так? Ну, у меня этих данных не было, у меня были просто списки переболевших военнослужащих. Ви передали списки військових, не знаєте, для чого вони росіянам були? Ну, в принципе, я догадывался. Можете розказати? Ну, по этим спискам много чего можно определить. Ну, характер заболеваний, травмы, ранений и место получения. А що вас спонукало, якщо ви лікували українських військових? Ну, так а что же я и буду вредить, что ли? Это уже как бы личная какая-то неприязнь. Ні, ну я просто не розумію, якщо ви лікували українських військових, допомагали їм, а навіщо ви передавали заодно дані росіянам? Ну, как там мне оказалось ближе. А чого ви не звільнились з лікарні? Ну, вот остался и остался, а что ж. Ну ви якби ідейно так підтримували Росію? Ну, да. Але при цьому працювали на українських військових? Щоб передавати дані? Ну, да. А ви отримали за це гроші? Нет. А вам пропонували? Ні, Навіть теж. не пропонували, так? Скільки років ви отримали? 15. Соціальна адаптація після звільнення. Тема лекції. Дітей та молоді, спостережені комісії, органи соціального захисту населення, органи охорони здоров'я, органи внутрішніх справ, центри зайнятості населення, будинки, інтернати, кризові центри, служби психологічної допомоги, притулки, в тому числі для неповнолітніх, установи соціального патронажу, будинки нічного або тимчасового перебування звільнених осіб, громадське жилого приміщення в порядку, передбаченим житловим кодексом України 54-64-10. Особам, які звільнилися з установ виконання покарання і не мають жилої площі, по прибутті до місця. Взагалі, лікар за фахом закінчив Національний медичний університет імені Богомольця і працював лікарем деякий час. Також займався бізнесом і був помічником депутата Верховної Ради. І там дещо займався організацією мітингів для партії регіонів. Там, в свій час, це до Майдану все, звичайно. А чиїм помічником ви були? Формально Щербаня, а фактично Сівковича. А, Да. Сівковича, який в Росії, так? Да. Після Майдану я обставини так склалися, що я був переслідуваний за кримінальною статтею за зберігання коноплі, і я як лікар використовую її для лікування деяких пацієнтів. І зрештою отримав умовний строк і виїхав до Росії. Да. А чому до Росії?
Бо тут я не бачив собі перспективи продовжувати нормально жити. Да. І потім я ще із Росії теж я повертався в Україну, і потім виїхав ще до Єгипту, до Казахстану. Там ще працював лікарем в Єгипті більше року. І в 17-му році, коли я виїхав до Росії, я співпрацював з російськими, почав співпрацю з російськими спецслужбами і надавав їм інформацію з ідейних переконань. А як вони вас знайшли? Я сам їх знайшов. Ви що, постукали в двері ФСБ і сказали? Ні, я в соцмережах їх знайшов, а вже вони мене запросили, я приїхав до них і там вони зустрілися зі мною. Ви як просто зайшли на сторінку ВКонтакті і написали? Ні, вони мене знайшли, деякі питання задавав, бо я ще мусульманин, і там був громадським активістом серед мусульманських рухів теж деякий час. І їх цікава деяка активність деяких заборонених Росії організацій мусульманських, там, наприклад, Хизбут Тахрір. Ось. І таким чином я їх зацікавив, і вони мене запросили на зустріч, і я приїхав в Красноярськ в Росії, і там зустрівся з їхніми представниками, і підписав з ними договір. І ви спочатку збирали інформацію про Хизбут Тахрір для них? Так, і про націоналістичні кримськотатарські рухи, і про батальйон Азов, з яким я мав деякі, скажімо так, контакти по знайомству. Да. Але ж, коли почалася війна, вони спитали мене, чи можу я знайти когось в Україні, хто може нормальну інформацію давати, актуальну. І в мене знайшовся один мій знайомий давній в Чернігівській області, в місті Семенівка, який надавав актуальну інформацію про розташування Збройних сил і таке інше. І ви написали йому, чи хочеш ти працювати на ФСБ? Так, він погодився, бо він ідейний комуніст і вважав, що це треба робити. Теж без грошей? Так, на добровільних засадах. А де він зараз? Я не знаю, його затримали також майже одночасно зі мною. То ви почали розбудовувати, по суті, мережу? Так. Ви почали передавати дані, так? Так. І потім повернулись теж в Україну? Ні. Потім я з Єгипта виїхав у Румунію, бо мені запропонували, щоб я через Румунію, отримавши документи румунські, заїхав в Україну як волонтер для збору надалі інформації. Там дещо мені гроші передали для того, щоб я це зміг зробити. Це ФСБ вам документи організували? Вони представлялися вже, і це інший куратор був, служба зовнішньої розвідки. Я заїхав в Румунію, там мав паспорт фальшивий румунський і заїхав в Чернівецьку область звідти. А скільки вам тоді грошей передали? Там небагато, там $500 одразу, потім ще 300 євро і 200 євро. Ви заїхали в Чернівці і... І там мене арештували майже відразу, там 3 дні я всього пробув в Чернівцях, майже нічого я там не встиг дослідити. Тільки зняв переміщення залізничних цих потягів з, ймовірно, зброєю якоюсь по залізниці і все. Контррозвідка Служби безпеки України запобігла серії масштабних диверсій на залізниці, затримавши ворожого агента в ході багатоетапної спецоперації в Чернівцях.
Вам не прикро, що російські ракети, російські шахеди ледь не щоночі летять на Одесу? Не жалко ли мне? Конечно, жалко мне Одессу. Мне жалко Винницу. Мне жалко Киев. Мне жалко любой город украинский. Там живут такие же самые люди, как и я, такие же самые дети. Вот. Но я прекрасно понимаю, что Россию спровоцировали. Вы понимаете это? Вбивати мирних? А я знаю прекрасно, как убивали мирных вот, на Донбассе. Я видел, как убивали в Одессе. Понимаете? Вот. У меня много друзей, которые погибли 2 мая, с которыми я был вместе. Русский солдат не мог так поступить, вот, как в Буче, в Ирпене. Вот. Потому что это противоречит самому духу и характеру русского солдата. Это все была инсценировка. Вот, там, допустим, если мы возьмем Бучу, возьмем Ирпень. Але ви ж бачили, що відбувалося в Бучі? Сам я не бачив на власні очі, і тому я не буду ніяк висловлювати свою думку, бо я знаю, що сучасні засоби і телебачення, і пропаганди взагалі роблять дуже багато фальсифікацій, інсинуацій, пересмикування фактів, і тому я не кажу про те, що я своїми очами не бачу, чи не знаю як факт, який я беззаперечно можу, так сказати. Може, хтось винен, якийсь виконавець. Цього виконавця, звичайно, треба притягти до відповідальності. Будь-хто не має права вчиняти злочини військові і таке інше. Але я знаю, що це не є цілеспрямованою політикою Росії. Що сталося в Бучі? Ну, это мне вообще тяжело сказать. Я хоть тогда и был на свободе. Идет полная, так скажем, дезинформация с обоих сторон. Что там было, как, непонятно. Ну тоді ви читали, так? І новини українські мали доступ ще, так? Ну да. Ну вас не шокувала та інформація, яка з'явилася? А чому? Ну, я никого ничего не видел, никакие документы не читал. Что я могу сказать? А могу рассказать, как репортаж сделали, красиво или некрасиво. А что, где снимали и как это, я не знаю. Дехто купив собі планшети. Також є магазин, де можна замовити планшет. Його там блокують камеру, блокують сім-карту. І обмеження деякі, на сайти деякі. У них є доступ в інтернет? У них є комп'ютерний клас, щось типу того. Там вони можуть ознайомитися зі своїми справами і щось таке інше, якісь документи, не більше. Тобто ніяких там ні соцмереж, ні ту, нічого. Вони пішли в цей клас, подивилися, прийшли обратно. В основному немає тут інтернету, він тільки там є. Але планшет у них є з собою, можуть їм користувати, опять-таки, я ж кажу, без камери, без сім-карти, без нічого такого. Обережно. Владимира Владимировича Путина когда-то избирал народ России. Каждый, который ходил, голосовал вот, на избирательные участки, он тем самым верял свою безопасность, своих жизней и безопасность своих детей, своих семей. Вот. И он как гарант вот, не только Конституции, но и безопасности России. Вот. Он принял для себя, я уверен, крайне тяжелое вот, решение вот, о специальной военной операции. У него просто выхода не было. Во-первых, спасти не только народ Луганской и Донецкой области, который, я уверен, пройдет время, вот, поставит памятник Путину Владимиру Владимировичу, вот, как спасителю вот, Бахмуті, мабуть. Луганского и Донецкого вот, областей. Я просто представляю, что с этими областями было бы, если бы вот, Владимир Владимирович Путин бы не начал бы специальную военную операцию. Если бы стояли бы такие бы люди, как господин Бойко, если бы стоял бы такой бы господин, как Рабинович, вот, который когда-то предупреждал, вот, что своими действиями, своими поступками вот, Украина спровоцирует вот, Россию на войну. А як ви до Путіна ставитесь? Ну, а как? Это личное мнение такое. Даже трудно сказать. Вы хотите сказать, восхищаюсь я им или нет? Для России он сделал, конечно, очень много. А так мне тоже трудно сказать. Морально-деловые качества. Ви писали заяву на обмін? Да. А що ви думаєте про Путіна? Считаю, что он проводит правильную политику, я полностью с ней солидарен. Вот. А вам не шкода українців, яких він вбиває?
Мне жалко людей, отдельных людей. Многие люди, которые даже вот по своему, скажем так, вот неосознанию нормальному процессов, которые происходят в мире, они заблудились и считают там, допустим, иначе, чем я. Я, конечно, хотел бы, чтобы они жили, чтобы они могли, скажем так, иметь свое мнение, но считаю, что все равно это путь, который вот выбрала Украина, он вреден для народа украинского. Лучше было, как в Советском Союзе. Это самый идеальный вариант. Ви би хотіли в Росії жити? Да, конечно, хотел бы. Дивіться, ви зараз сидите в українській колонії, так? Да. Засуджений за злочини проти української держави і вільно висловлюєте свою думку. Я вам скажу так. А в Росії, мабуть, у вас такого права не було б, якби ця думка суперечила там баченню російської держави. Я вам скажу так, вот, что я не предавал ни украинский народ, ни украинскую державу. Я ее не предавал. У меня была просто своя точка зрения, вот, которая не совпадала с этим вот режимом, который у нас сейчас сидит в Киеве. Але ж ви можете її висловити. В Росії ви не змогли б її висловити, тим більше сидячи в колонії. Ви б не хотіли мати право вибору? Да нет. Так как в России меня вполне устраивает. Я считаю, что там есть достаточная демократия. Росія – це демократія. Ну, я считаю, да. Вообще я не верю в демократию как таковую. Я считаю, что это вообще больше фикция, чем реальность. Это иллюзия и утопия. Вот. А ви дивилися російські медіа, ЗМІ? Да, я постоянно смотрел, больше того, я вам скажу так, вот, до ареста я постоянно смотрел именно российский. Украинский мне было неинтересно. Не цікаво. Потому що Хто очень вам много- подобається з російських ведучих, можливо? Там много, вот, много. Мне нравится 60 минут. Вот. Мне нравится господин Соловьев. Вот это основное то, что я любил смотреть. Потому что с ними целиком и полностью я согласен. Вот. Ну, вам загалом не прикро, що Росія стільки українців вбила? Ну, так и россиян много погибло. Але ж з їхньої ініціативи. Это будет, как говорится, на небе разбираться, кто прав, кто виноват. А більшість ваших засуджених російськомовні, так? Так чую. Так, більшість так. Більшість тут з Донецької, Луганської областей. Є дехто з Херсона, з Запоріжжя кілька людей, є Харків. Але навіть і Львів, Франківськ, якщо не помиляюсь. Але все саме цікаве, цей засуджений, який зі Львова. Я не пам'ятаю, скільки йому років, ну десь більше 50. А він російською розмовляв. Я його спитав, що коли він прибув, ми з ним розмовлялися, чому російською розмовляєте. Хоча він народився в Львові, все життя в Львові. Він каже, ну я так розмовляю з дитинства. У вас тут навіть церква є? Так. У нас кожну неділю, якщо не помиляюсь, приходить батюшка сюди в церкву. І засуджені також. Є засуджений, який там старший по церкві, він теж до ладу все проводить, дивись там за все. Це православна, так, церква? Так. Не московського патріархату? Звичайно ж ні. Хоча у нас були засуджені з московського патріархату. Ну, і медики, які працювали. Скільки людей загинуло внаслідок цих ваших передачок координат? Насколько я знаю, что никого, потому что единственное, какую информацию я передал, это по Черниговской области, по городу Семеновка, которая с тех пор, конечно, очень сильно изменилась ситуация там, а на то время ударов по ней не было. Вот. Город Семеновка в то время не подвергался ударам. Але ж ви знаєте, що російська зброя не дуже точна? Понятно, сейчас вообще все страны не могут избежать во время современной войны, невозможно избежать жертв среди мирного населения. Это понятно, да. Потому что все равно где-то оказывается мирный житель, который рядом где-то находился, и это, к сожалению... І ви готові були жити з цим, якби навіть один мирний житель загинув? Дело в том, что Россия вынуждена защищаться, как я уже сказал, была, потому что хотели ее разрушить изнутри. И поэтому я должен был противостоять этому. Ну, одна справа Росія, а інша справа от конкретно ваша відповідальність. Ну, так це ви ж війна. могли вбити конкретну людину. Я, конечно, старался избегать этого, но понятно, что невозможно избежать
вероятность жертв среди мирного населения всегда остается в современной войне. Без нее невозможно. Ну, так, Поэтому але это война. конкретно про вашу відповідальність. Ну, Розумієте, я- не російського навіть солдата. Я воспринимал, что это война. И поэтому, как бы, я, конечно, не хотел этих жертв, но если бы они были, это как неизбежные, так сказать, побочные результаты войны. Заради Росії можна вбити бабусю Семенівцю. Дело в том, что если бы Россию разрушили изнутри, то и российский, и украинский народ были бы порабощены и полностью бы, стали бы вообще бесправными, как многие государства в Африке, Ким? западным миром. Они были бы разграблены, и люди бы умирали от голода, как в Африке умирают. И это было бы гораздо хуже. Так, То есть зараз из вони... двух зол надо выбирать меньше. Але зараз вони вмирають від ракет. Ну, от голода хуже смерть. И масштабы гораздо хуже. Которые в Африке огромное количество людей голодает из-за того, что Запад выкачивает из них ресурсы. Ті, хто працюють в їдальні засуджені, самі насипають, роздають, а з того боку ми будемо там під час обіду житлової зони подивитись. Вони отримують їжу, розсідаються і їдять. Ну, тут також є далі місця приготування їжі. І також ще є резервне приміщення, наприклад, якщо немає світла, там можна випікати хліб і також їжу готувати на дровах. Тобто на доби, якщо немає світла, основа буде забезпечена їжею і засуджені також. На скільки років вас засудили? На 15. Ви не шкодуєте про те, що ви били? Я не жалею, нет, понимаете как. Я просто жалею то, что мало сделал. То що, ви думаєте, це було хибне рішення повертатися? Ну, це технічна помилка, але ж ідейно я залишаюся на тих засадах, на яких був. За те, щоб Україна, Росія, Білорусь жили разом, як вони століттями жили, і що не треба роз'єднуватися. Ну, ви вже тут 8 місяців, ви кажете, так? Ви думали про цей свій вчинок? Ну, думал вроде бы. До якого висновку прийшли? Никакого, какой высновок. Ну, якби у вас була можливість перемотати, ви б зробили так само? Наверное, да. Ви так сильно підтримуєте Росію, да? Що готові 15 років за нею сидіти? Ну да, получается, что так. Ага. Вот за Гренландию и Канаду я бы не сидел точно. А за Україну? Ну, за Украину тоже. Ну, ви не шкодуєте про те, що зробили, так? Да, я надеюсь, что Бог даст мне какое-то облегчение в этом деле. Яке це може бути? Свободу в первую очередь, через обмен, например. А чому ви думаєте, вас можуть обміняти? Ну, потому что Россия своих не бросает, насколько я знаю. А чому ви погодилися на цю розмову? Чтобы заявить о себе свою позицию и чтобы меня не забыли. Ви хочете, щоб Росія це побачила, так? Да. Свободен? Так. Спасибо. А я забыл, да. Так, так.